Witajcie, witajcie. Kochani moi, любі субскрибенті, то знову я з вами, Марія Ущій, на своїй кухні, кухня на весело, бабусі Марусі, кохані мої. Я запрашам сердечні вас, мої любі, запрашам на мегу влога, кохані мої, і хочу показати вам свої пінькні, кохані мої, презентіки від мого синка. Такі орхідейки пінькні, лав пише. Так, кохані мої, вичинто із тої скшенечки слово кажу літерку, сердушко. Ну, очевидно, цукеречки вже твій секрет з'їдзоний. Тут моя мамуся портрет, кохані мої. Я вам обіцяла показати ще сина покою, он зараз всі компі, кохані мої, то я вам покажу, як, отак якби другий покої, кохані мої, як мешка мій синусь, кохані мої. Тут он наклеїв собі такі пілкажиків, там наклейки пілкажиків, там його речі повкладані, тут і меблі застали, кохані мої, тут і там квітушек нам прораста, кохані мої. Ну тут і ма, кохані мої, теж ма пілкажиків. То, кохані мої, польська 82, то тацька, мій монж, кохані мої, барзо ценів йом, кохані мої. То розкладаний фотель, де мій синик з України приїжджа, то тут спі. Тут, кохані мої, побачу, я котка здарила його, я її позвалям, кохані мої, дарти, бо то ніц не виходить. Вона кожну пуху подерла, пуфу, таких 4 пуфів, всі подарті, кохані мої. А тут і так і вам. Кубечки ті, оті кубечки, кохані мої, від моєї мамусі, їй там спрезентували на день кобід хіба у праці, працівниці, там мам Миколая, я й запам'ятала його виставляти десь там на стул, яко, кохані мої, яко, якийсь строїк. Тут Ісуса Христуса мам є ще такого. Ні, мам, кохані мої, портрета його. Тут і місце робоче мого синка. І тут, кохані мої, цьогодні, кохані мої, я припроваджую трансмісії наживо на Ютубі. І з того місця, кохані мої, і з того кончика, кохані моєго синка моєго. Тут і флага у нього. Патріот своєї вітчизни, тут така гра, кохані мої. Тут мав ще таке записиво в табличку таку, десечку, не їм десь і подяла. Тут і мами скарбонки он ма, тут такий кубик в Варшаві купила, можна кави чимось. Тут такого болванка, кубечик, кохані мої. То в Лідлі доставались ми такого динозавра, якщо там якийсь доставались ми, кохані мої, він цей 50 чи 60 злотих стратили. Такі котики, то є з кохані мої, отакі ушка котики, то таке пінькне люстеречко. Собі купила, і синок мовив, то бенді мій, а хотіла тій сонсятці на 50 лет спрезентувати. Але не достала умі, так і не дійшло до того. Тут, кохані мої, мій слинний роверик, на яким я царусь свічу цьогодні з вами. А тут, кохані мої, така в нас зима є ще. Дійсно, дуже лагодний день. В'ятерик допіру зараз так зачав трошки хвятці. Ту я зачала хвятці. Кохані мої, кот тут ні парапети вибрудів. Ну і сніг мокрий падав, брудні парапети. Чай бенді ще трохи і мить на весні окна. Всього парапети. Не обижаєш. Великанець нам прийде. Прийде великанець. Прийде. Ну, дійсно, нема тут самоходів, там вдалині єдин самоходик, я з ним, чи ви ведіте. Для того вже, дійсно, неділька, люди до костюлка їдуть, за костюлка. Дійсно, файний день на спацери, кохані мої. Отак і живемо. Показала вам, тут і мій портретик, кохані мої. Очевидно, тут і я таке мам, кохані мої, спеціально, не знаю, чи ви ведіте, на першу комунію спеціально зробила. Кобіта мій, я заплатила їй. Тут такий грибик моя сестра спрезентувала. О, не знаю, чи ви видите, бо то чимно. Спрезентувала мему Павелкові. То скарбонка. І вона ще мові, кохані мої. Як вжуть шпіньошка, то вона там ще мові вже вжуть цей піньошка.
кохані мої. Тут феншуї, щоб було щастя у нас, кохані мої. Ну, тут ці портретики наші, кохані мої. Я, кохані мої, хочу сердечно вас ще раз поздравить із днем, кохані мої, Святого Валентина, кохані мої, днем закоханих. По-перше, як я хотіла вам показати, тут така дуже дюра умніся утворила. І я не м'яла, кохані мої, такого умнішого гвоздя, ані ніц. То так зробила, так ви вмієте прибіять, так копіта прибіє і маскує свої дюри в стінах, якщо нема правдивого меншизни в дому, кохані мої. Отак-то воно є. Направду. Тут календарик я дуже люблю, і такі календарики. Тут свята вечеря остання. Ісуса Христуса. Це, кохані мої, такий водоспад, як влончить, то вода так лечить і такий халас від того водоспаду, і пташки співають. Дуже пінкний такий образик. А там рибка у мені пливає, кохані мої. Ну, не вім, коханютки, що я ще вам би могла показати, бо показала вам всичко. І на конець, кохані мої, хочу показати вам пінкні свої ружі, якісь презентував дійсно жичання з ложем і мій синик, кохані мої. І я для вас, кохані кобітки, мої пані у коханні, ті ружі для вас одемні, кохані мої, бо я вас увільбям, я вас всіх кохам. Моя милость до вас теж безгранична, кохані мої. Дуже вас кохам, всіх своїх субскрибентів, всіх, хто ще прийде, теж бенді дуже любяний і милі віддяний, кохані мої, умні. То всіх для вас, кохані мої, мої віртуальні приятелі, кохані мої, то для вас такі пінькні-пінькні орхідеї і ружички. Тут чорнушка прийшла, трошки подихала свіжим повітрям, кохані мої, от побачте, і вже спать. Вона ще не спала в день. А дійсно трошки напакостила, мій кохані мої. Залатвілася, сіку зробила в куветі, аж вона признос хіба циматом моч, і дуже їй сі того збіра. А кубки зробила обок кувет, і треба було шпронтати. Ну так воно часами є, кохані мої, і звіженцям. Треба не тільки тішитися, воно не тільки вас радує, тішить ваші очі, настрій вам підносить. А й теж, кохані мої, треба вичистити за ним, пошпронтати, помить, умить, кохані мої, місечки його умить, їдзонку свіжутки завжди дати котеці. Отак то є. Вона сімеє, вона в нас така чистюля, наша чорнуля, кохані мої. Жичу вам веселої забави, дійсно, кохані мої, Валентинкової, кохані мої, хто там дійсно робить коляції, такі при свєцах, хто робить дійсно ванни з пелюсками руж, кохані мої, також рубці то, кохані мої, бонці креативні, такі з помислим, такі, кохані мої, творчі особи, щоб ваш зв'язок ніде навіть трошечки, аби хтось із вас двох не мав якогось там хоч малюсінького звонтпіння, в то же треба і розіщі, кохані мої, для того, що як то сі мові мілость, то втеди, коли єдна особа вас нон-стоп цілує, а інна того не пшече, кохані мої, не спшече, а барзо увільбє то, барзо того хце, кохані мої. Втеді є обоюдна милость, милость навзаєм, кохані мої. І так і милості вам 100 літ жичи, на ціле життя ваше довге, кохані мої, ніхто життя бенді щасливим, здоровим, спокійним і помишним, кохані мої. Я вам жичу милого пригляду того фільміку, кохані мої. І очевидно, дякую за уваги, за ваші лайки, субскрипції, за ваші добрі коментарі. Запрошуємо знову, кохані мої, вас на трансмісії. Цьогодні запрошуємо вас на трансмісії о годині 18:06 вечір. Будемо омавити дуже цікаві ружні темати, кохані мої. Дійсно, буде святочний темат. А, кохані мої, пан Здіхослав засугерував
о снах, кохані мої, тема Адбенді на вівторок. На вівторок, кохані мої. І цей день такий святочний, будемо о чимось іншим. О дню закоханих, кохані. Будете оповідати мені о своїх презентах, кохані мої, о своїх пінкних квятах, чи далі, чи досталісті від своїх менжів, партнерів, нажечених, чи ні. І як то, кохані мої, ви свінтуєте то свінту, чи в огулі свінтуєте, кохані мої. Кохатися і міловатися треба приселий рок, приселе життя я вам життя, кохані мої, а не тільки, кохані мої, приз один день. То радше маркетинговий такий, кохані мої, трюки, такі дні робимо, щоб мати більший заробіток, кохані мої, більший доход із того, бо люди купуємо, кохані мої, і дітям своїм, і внукам, і нажечені один другому презенти робимо, і в маложенствах один другому робимо презенти. Також, побачите, тут ще мій рибачок, трошки брудний та на акваріум, я його мила, але так не гадно. Бачите, який рибачок? Зараз я його попукам, і побачите, як він, о! Як он беді летів. Он не хоче утекати. Сіді. А он так шибко-шибко летить, кохані мої. То треба обсервувати за ним. Кохані мої, а я з вами бенде кончила на дісі. Я ще раз дякую за уваги. Дякую за те, що ви єсте ще умні. Ви кохані для мене, кохані мої. Дякую вам за все-все, хто мені вспіра, хто мені помага. Кохані мої, хто матеріально теж помага, дзенькує і низько-низько кланяся вам, бабуся Маруся. З вами була Марія Ущій. Дам, кохані мої, тен фільмик на всі три канали, бо то речення є свінтечне для всіх на всі канали. До побачення, до ютра, бузячки для всіх і для кожного, кохані мої. До ютра, па-па, па, до побачення. До побачення, коханютки, па-па.